Вам лист, пане. Це ти, Томате? За тебе платять, живого чи мертвого. Вітаю, пане. Гості будуть через кілька годин. Доки ви чекаєте, ось вам чарка за рахунок закладу. Якщо вам не важко, увімкніть музичний автомат. Добрий день, пане. Чого бажаєте? Добрий день, пане. Чого бажаєте? Дякую, пане. Де шериф? Як вам сказати, пане? Зараз він горить у пеклі. Добрий день, пане. Чого бажаєте?